Так. І так запишіть, будь ласка, тему наступної лекції нашої. Увага, увага, хлопці. Богдан, увага. Запишіть, будь ласка, тему лекції. Ймовірності, ймовірнісні доведення. Ймовірнісні доведення. Як основа для побудови базових криптографічних протоколів, як основа для побудови базових криптографічних протоколів, автентифікації базових криптографічних протоколів автентифікації. Розглянемо ми з вами три питання. Перше питання – це інтерактивні системи доведень та їх формалізація. Інтерактивні системи доведень та їх формалізація. Друге питання. Друге питання. Це інтерактивні системи доведень з нульовим розголошенням. Інтерактивні системи доведень з нульовим розголошенням. І третє питання. Співвідношення класів мов. Співвідношення класів мов, формальних мов мається на увазі. Ймовірнісних доведень та ймовірнісних доведень з нульовими знаннями. Переходимо до першого питання. Основна література – це підручник Запечніков, СВ, криптографічні протоколи та їх застосування. Там найбільш вдало цей матеріал викладений у нас. Нагадаю вам, що коли ми з вами почали розмовляти про проблему, пов'язані з формалізацією криптографічних протоколів, я вам розповідав, що є гіпотеза наразі, яка стверджує, що всі криптографічні протоколи можуть бути побудовані як суперпозиції декількох базових криптографічних протоколів. Так? Це протоколи автентифікації, це протоколи розподілу секрету. Так? І я казав, що ми з вами будемо дуже ретельно розглядати саме базові криптографічні протоколи. Сьогодні ми розглядаємо перший клас з цих протоколів. Це протоколи автентифікації. Базові протоколи автентифікації. Отже, термін «ймовірності доведення» об'єднує клас криптографічних протоколів, в яких одна з сторін з деякою ймовірністю доводить іншої сторони в справжності деякого твердження. Справжності деякого твердження. Якщо ми з вами мали за формалізацію алгоритмів для того, щоб порівнювати їх складність, для того, щоб ввести поняття стійкості криптографічних механізмів, ми брали за основу
такий ідеальний математичний об'єкт, як машина Тюрінга, то зараз, оскільки ми маємо дві або більше учасників протоколу, ми з вами обираємо вже не машину Тюрінга, як опис формальної моделі такого базового протоколу, а інтерактивну машину Тюрінга, тобто машину, в якій є не одна пишуча головка, а дві пишучі головки, які можуть писати в одну ту ж нескінченну стрічку, але використовувати свої додаткові стрічки для збереження якихось своїх станів, якихось своїх даних. Отже, давайте формалізуємо наше поняття інтерактивної системи доведень і наведемо дефініцію визначення інтерактивної системи доведень. Це протокол, який включає двох учасників. Це провер, той, хто доказує, і верифаєр, той, хто перевіряє. І у нас є деяке твердження S, про це твердження S, наприклад, про те, що деякий об'єкт V належить деякій мові L. В ході роботи такої системи провер і верифаєр обмінюються повідомленнями. Кожен з них може виробляти випадкові числа та використовують їх в своїх обчислях. Наприкінці протоколу такого верифаєр повинен сформулювати рішення про те, чи є S дійсним або хибним. Які мета, що є на меті учасника протоколу? На меті учасника протоколу P є довести V те, що S є істиною. Але, увага, є істиною незалежно від того, чи справді воно S є, чи true, чи false. Тобто, вже в самому визначенні закладено те, що провер має стратегію по тому, щоб він міг обманювати нашого верифаєра V. Тобто він P може бути шахраєм, і це є такою припущенням, що P може бути шахраєм. Але мета V полягає в тому, щоб визначити, чи є дійсно S, предикат S, чи він приймає значення true, або приймає значення false. Тобто, ви бачите, що цілі P і V у нас не співпадають. В загальному випадку, якщо б ми отак от брали з точки зору математичної логіки, то такий клас мов IPS, він був дуже обмежений. Але ми накладаємо для того, щоб наблизити до реальності, ми робимо ще одне припущення, що час роботи T, час роботи протоколу, обмежений поліномом от V. Оце є припущення, яке нам дозволяє
робити, дозволяє робити від довжини В чи від В? Від довжини. Довжини. Безумовно. Безумовно. Це нам дозволяє робити такі припущення і наближати нашу формальну модель до такої дуже реальної ситуації опису реальних протоколів. Тепер, як повинно бути, тобто ми бачимо з вами, що тут можна застосувати декілька математичних моделей. Да? Ну, перше, що находить на згадку, да? Що нам, яка тут математична модель, вона просто є природні. Це теорія ігор, так? Тобто, мається стратегія П виграшна, мається стратегія В виграшна. Так? І можна описати оптимальну стратегію В з цієї точки зору. Однак, нас цікавить, скоріше, не кількість і наявність виграшних стратегій В, а нас цікавить саме те, що практично ця модель повинна функціонувати за певний проміжок часу. За певний проміжок часу. Тоді наша програма учасника В, як його виграшної стратегії, повинна бути побудована таким чином, з огляду на те, що час у нас обмежений, що якщо S істину є істиною, то P може переконати В в цьому з ймовірності якої? Одиниці. Так? А якщо S є хибним, так? То P повинен мати таку стратегію, щоб переконати В в цьому В. Так? Але при цьому ймовірність В прийняти, що? Да, що S істину, ймовірність цього повинна бути незначною. Повинна бути незначною. Вона не повинна бути, скажімо, теж дорівнювати, наближатись до яких значних, тобто до одиниць. Але він не є ймовірність того, що він прийме ці стратегію, це хибне значення. Далі ми можемо накладати певні обмеження на кількість повідомлень, які передаються між П і В, і на час роботи, цього протоколу. Час роботи цього протоколу. Ну, давайте наведемо приклади. Перший такий дуже яскравий приклад такої системи ПВС. Ми її будемо визначати як кортеж. Рувер, верифаєр і С. Так от, давайте перший приклад ми наведемо з теорії чисел. Нехай у нас n натуральне число. І ми розглядаємо мультиплікативну групу. Множину квадратичних вичетів числа n.
Тобто, що у нас існують такі ігри, щоб виконувалось таке порівняння. Якщо у нас це порівняння має рішення, то x є квадратичний вичет, якщо ні, то квадратичний не вичет. Ну, позначимо L, U, N, R. Це альтернативна множина, тобто множина квадратичних невичетів. Система PVS. Що ми робимо, який протокол для цього ми застосовуємо? Який протокол ми для цього застосовуємо? Ну, ось наш прувер, ось наш верифаєр. Значить, верифаєр генерує випадковий запит. До речі, отака структура PVS, вона буде характерна для багатьох наших протоколів інтерактивного доведення. І так, для I від єдиниці до K ми обираємо бейти випадковий бій зіти випадковий елемент зн і обчислює таку послідовність. Ну, я недаремно називаю її, позначую її як V. Ми будемо потім через W witness, тобто да, запрос, догадка і таке інше. Де V от I це дорівнює або Z I в квадраті за модулем n, якщо b і t дорівнює одиниці, і z і t x помножене на z і t в квадраті модулю n, якщо b і t дорівнює нулю. І оцей запит надається проверу. Провер, який знає, чи є x квадратичним вичетом чи не вичетом, він може вичислити для одиниці до k все i. Вибачте, це 1 і так далі, це k. Де це іде одиниця, якщо v іде n
належить QF, або 0, якщо VITM не належить QF. Ну, і відправляє послідовність verifier. Verifier приймає доказ, що доказ підкреслює, що S у нас XM належить QNR, тобто квадратичним для вичитом є X. Тільки тоді, коли для кожного і єдиниця до K, все і те наше співпадає з B. Співпадає з бакітом. От такий приклад нашої системи ймовірностних доказів. Тепер переконаємося, що це дійсно так. Ну, по-перше, давайте. Якщо x будь-якого x, що є квадратичним величком, тобто не існує такого y, що y квадрат дорівнює x модулю n, P доводить наше твердження S з ймовірністю єдиниці. Ну, давайте розглядати. Якщо B і T дорівнює 1, то у нас ми маємо, що існує Z і Z і тобто звідси V і T N належить квадратичним вичитам, тобто це виходить. Коли ж V і T дорівнює нулю, то з цього Z і T в квадраті на X дорівнює V і T модулю M. І ми маємо, що X N не є квадратичним. Чи може VI бути квадратичним вичитом N? Що ми маємо? Для цього ZI на корінь з X в квадраті повинно бути VI модулю N. Це може бути тільки тоді, якщо це може бути тільки тоді, да? Якщо x дорівнює 11, але 1n дорівнює 1. І крім того, існує y, якщо y до квадрату це модулю n. Звідси випливає, що 1n належить UT. Але ми з вами сказали, що xn, ось, воно належить QNR.
в нас є протиріччя, тому BIT у нас дорівнює нулю, тоді і тільки тоді, коли VIT і F належить UMF. Тобто ми встановили однозначний зв'язок. Тобто, якщо це твердження є справжнім, то провер доводить верифаєру це з ймовірністю дорівнює єдиниці. А тепер нам потрібно ще показати ще один факт, що якщо S є хибним, що є S хибним, то ймовірність прийняття, тобто помилки V, становить не більше, ніж 2 в степені мінус K. Давайте це розглянемо. Чому це так? Дивимось, чому це так. Якщо у нас, тобто ми доводимо, що якщо для любого, для будь-якого х, xn не є umr, тобто воно не належить до квадратичних невичитів, то p ошибки помилки V складає 2 мінус K. І так, нехай B і T у нас дорівнює одиниці. Тоді для любого будь-якого існує ZI таке, що ZI в квадраті дорівнює VI модулю N. Ну, тоді по визначенню вичету це означає, що VI N належить і F. Якщо VI дорівнює нулю, то за умовами протоколу ми маємо знов таки VI дорівнює X на ZI в квадраті модулю N. Якщо у нас виконується оце, то XN дорівнює одиниці і існує такий Y, що Y до квадрату дорівнює X модулю N. Тоді VI дорівнює Y квадрат на ZI в квадраті модулю N. Тоді звідси VI дорівнює Y на ZI до квадрату модулю n. Тобто, що це означає? Існує V дорівнює Y на Z і таке, що V в квадраті дорівнює порівнюється з V і Y модулю n. Тобто VI N належить до QN. Тобто VI є випадковим квадратичним вичетом N.
Тобто, в будь-якому випадку, чи є B 0, чи є B 1, учасник P завжди буде розпізнавати число як квадратичний вичин. Тому він може найкращою стратегією є що? Випадковий вибір B літери. Тобто P ошибки на кожному кроку равна 1/2. І всі K біт запросу він може вгадати з першої помилки ймовірністю 2 мінус К. Ну, зрозуміло, що при значної кількості досить довгого запиту ця ймовірність наближається до нуля досить швидко. Оце такий перший приклад системи інтерактивних доказів з теорії чисел. З теорії чисел. Тепер ми узагальнимо цей приклад. І введемо формальне визначення цієї інтерактивної системи доказу. І так, нехай у нас S, нехай S твердження вигляду V належить L, де L формальна мова деяка, нехай буде у нас двійкома в алфавіті, а V у нас довільне слово. Якщо існує інтерактивна система доказів для твердження такого роду, то ми кажемо, що мова L має інтерактивну систему доказів. P, V, S. Протокол між учасниками P і V будемо називати інтерактивною системою доказів для язику L, якщо перше, V полінеміально обмежене, є полінеміально обмежене у ресурсах. Наразі потім ми запишіть, тут таки є певний компроміс, пам'ять обчислення. Ми можемо казати, що P обмежений у ресурсах або обчислювальних ресурсах, або в пам'яті. Потім поговоримо про це. Наступне твердження. Друге. Для кожного x, що належить L, ймовірність P, V для цього x дорівнює 1. Ця ймовірність більше 1 мінус 2 в степені мінус n в степені c, де c – це констант, деяка константа, а n – число раундів протоколу. Ми вводили з вами визначення шагу, раунду, реалізації протоколу.
Тобто ймовірність того, що це твердження ПВ при визначенні одиниці отаке. Для третє властивість. Для будь-якого X належить L. І будь-якого P', що не співпадає з P, тобто будь-який учасник, який діє не так, як справжній, чесний учасник протоколу, ймовірність прийняття хибного нашого твердження на цьому X, ймовірність прийняття хибного твердження на цьому X менше або дорівнює 2 в мінус n c. Оце ми будемо називати базове припущення. Оце, друге, ми будемо називати повнотою або англійською completeness. І оце ми будемо називати коректністю. Soundless. Клас мов, який має систему інтерактивних доказів, ми будемо позначати як клас мов IP. Шамір і Шень довели в 1990 році таку теорему, що клас IP співпадає з класом мов PSpace. Класом мов PSpace. Ну, давайте ми робимо перерву, а потім продовжимо друге питання.